Вінницькі художники продають свої картини за півціни, аби допомогти армії. Організували виставку у музеї Коцюбинського, а ще придбати витвори мистецтва можна через інтернет. За декілька тижнів зібрали більше 13 тисяч гривень. Вони підуть на придбання захисної амуніції для військових. Обирала собі картину і наша Лариса Бондар. Картини у підтримку українським військовим. Вінницькі художники знайшли оригінальний спосіб допомогти армійцям. Задешево продають свої роботи, а гроші витрачають на амуніцію для вояків. На полочках гроші у художників не лежать, тому що все вкладається в краски, холсти, в якісь проекти. І тому взяти свободні гроші і віддати на те, щоб комусь спасти життя, дуже трудно, їх просто немає. Ірина Кравченко – одна з учасників акції. За два тижні вже продала 4 свої картини. Ще стільки ж разом із творами інших митців виставлені у музеї імені Коцюбинського. І в соцмережі на сторінці організатора акції Олени Жучинської. Загалом більше 50 штук. Ціна від 150 до 7 тисяч гривень. Ціни назначають самі художники. Вони ставлять, ну, звісно, набагато меншу ціну, ніж ту, за яку вони можуть продати свою роботу, для того, щоб ми максимально більше робот продали і вилучили максимально більше коштів. Від початку акції художникам вдалося зібрати 13 тисяч гривень. Частину коштів вже витратили. Купили 2 кевларові каски та 2 комплекти захисту. Їх передадуть бійцям Вінницького 9-го батальйону. Допомогти армійцям зголосилося чимало відомих вінницьких художників. Тут дуже багато класних художників, талантливих, членів Союзу художників, маститих. Метров. Тут и Гринюк есть, бывший наш глава спилки, и Жилинскайте, она у нас заслуженный художник Украины, и вот Козюк тоже выставил свои работы. А поряд із картинами іменитих авторів – дитячі малюнки. Дитяча робота, вона, ну, зовсім інша, на відміну від дорослої, саме цією енергетикою, яка закладена в своїй роботі. Вони частіше, ну, дивляться на цей світ. І оце тепло дитяче, ця радість передається в роботі. Софія Шаталюк – одна з учасниць акції. Розлучатися зі своїм малюнком їй зовсім не шкода. Головне для 8-річної дівчинки, аби солдати повернулися здоровими та закінчилася війна. Саме тому і малювала берегиню україночку. Щоб власнику цієї картини було ясно, що щоб висіла в його кімнаті ця картина і приносила хороші сни про захист України. До майстрів пензля приєдналися і інші творчі люди, а ще спортсмени виставили на продаж футболку олімпійської чемпіонки Наталі Добринської. Ціна цього лоту – 200 гривень. Лариса Бондар, Євген Кришталь. Новини, телеканал «Віта».